Не буду мучать вас лишними, значит, словами. Желаем всего самого лучшего. Давайте вы кого-то поблагодарите и поперли. Зразу традиционно дякуємо все ж таки Богу, что Стас Баклан с нами еще. Привіт усім, хто зараз в залі. Ми цілий піст цього чекали. Цілий піст! Хамон, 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 хамон. Хамон, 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 хамон. Хамон, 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 хамон. Владимирович, ви що винесли взагалі? Про що співали? Та й виніс. Хамон, хамон, хамон. Хамон, хамон, хамон. Хамон. Стоп, у нас рок-н-рол. Рок-н-рол – це моя тема. В смислі? Ну, я жив в часи Елвіса. Та ну! Да, два роки. Але які? Бувало, сидимо з Елвісом після його концерту, куримо. А він каже, малий, а батьки знають, що ти куриш? Я кажу, ну ти... Ясно, 30+, виступаю в стилі рок-н-рол! Та? Ви давайте свої 30+, а рок-н-ролчик лишіть професіоналу. Тридцять плюс – це коли на день народження дитини на телевізорі свинка Пепа, а під столом свинка Папа. До речі, одним із ровесників рок-н-ролу був мультфільм «Том і Джері». Томас! Томас! Томасе! Літня жіночка бальзаківського віку без шкідливих звичок шукає свою дорогу – половинку. Тридцять плюс – це коли в холодильник ти заглядаєш частіше, ніж туди щось кладеш. У нас реклама! Автентичний дизайн в поєднанні досвіду та інновацій. Функціональність у відповідності з вашим стилем життя. Технологічність і принципово нове рішення роблять автомобіль особливим. Тавромат. Бізнес в надійній буді. Тридцять плюс – це коли ремонт в твоїй спальні може тривати від 2 тижнів до 3 мікроінсультів. А от і зазвучав рок-н-рол. Це означає, що настав час прем'єри. Друзі, зустрічайте мюзикл в стилі рок-н-рол «Стасяги». Спитайте у любого хлопця на кварталі, зі сміху мощно жарить рок-н-рол. Хто на плюсах іграє в кожному серіалі, кожен вам скаже. І хто? Конечно, Стасік. Хто Стасік? Стасік – бомбічний актер. Ай! Як хочеться танцювати, я ж не Ленін, щоб лежать. Як тобі не стидно? Як тобі не стидно? Ти ж комсомолець. А непогана мала. Знаю я вас, рок-н-рольчиків. Вам від нас тільки одне й треба. І все. Не все.
Не все. Пішли в підсобку. Я не лягу під стасягу. І щоб ноги твоєї у мене в ДК не було. І що? Що? Що, відшили? Ну, відшили, так. Перший раз відшили стасягу. Це моя група. ББ. Що? Шо-шо? Не шо-шо, а ББ. Браво, баклан! Так. Скрипка Верещука єсть, гітара єсть, а це? Труба. Ми ж стіляги на районі спокійніше ходить. Так. Так, пацани, треба дівчинку вернути. Що, ти сам не можеш? З мене кафе. Я знаю, де вона живе. Пішли. Опа. Чого так довго туди-сюди ходить, вон її балкон? Оцей совєцький, незастікльонний. Стасяга! А ну-ка рознеси всіх тут рок-н-рольною серенадою! Ні-ні-ні, це її серце не розтопить. Тут треба мелодекламація. Не спи, моя муза. Для тебе я можу одягнути немодні шузи. Твої очі, як вранішна роса, манять мене сильніше, ніж по 2,20 ковбаса. Коли стоїш ти напроти, ти мені дорожче, ніж риські шпроти. Спускайся, а то інакше я партію Леніна, комсомол, тебе, твою кішку, твою собаку, твого правду. Стасяга! Я точно надо. Стасяга! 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 Стасяга, ти вигнав з мого серця комсомол, а з душі Брежнєва. Ох, я такий. Я хочу з тобою мати те, чого не було у Радянському Союзі. О, югославські сапожки. І це теж. Я згоден, але спочатку медлячок, щоб вона заплакала і щоб звучали вони одинаково. If you want to be my love. Як же добре, що він все-таки не передумав. Чого ж вона в Житомирі живе? Мені так довго треба буде вертатися додому. Він вже третій раз наступив мені на ногу. Мабуть, на щось натякає. Вона є, мабуть, 45-й розмір. Бо куди не стану кругом її ноги. Ну, в принципі, якщо його нормально одіть, то можна і з батьками познайомить. Якщо що, я балкончик застеклю. Стасяга, я теж хочу бути рок-н-рольщицею. Але рок-н-рол — це ж свобода! Це свобода робити, що хочеш! Як казали старшаки на районі, можна, можна носити лакіровані туфлі, клячати піджак, гилити волосся гелем, але не на нашому районі. А сина Андрієм назвемо. Ах, як? Хорошо! Да-да-да-да! Владимир, оце ви вжарили рок-н-рол. Да. Коли нам буде 50+, ми теж так вжаримо. Так, до речі, про вжари. Диви, якщо підсюрьовочку так акуратно нарізати, на сковорідочку покласти, з холодненькою достає. Ясно. 30+, Житомир, столиця рок-н-рола. Це місто, тут як дома. Це наш Житомир.